Ранок 30 листопада 2014 року. Беркут атакує активістів Євромайдану, силою витісняючи їх за межі Майдану Незалежності. В цей день постраждало близько сотні активістів. Серед них була журналістка Марія Лебідєва. Ми вибігли на Хрещатик і сунули оці шеренги Беркуту на нас, прямо на нас. Я заткувала і знімала, як йде Беркут і як б'є людей. Один з них просто на мене напав, почав схопив мене за зап'ястки, почав гамселити мені по зап'ястках. І метою цієї штовханини було вибити у мене з рук пристрій, яким я знімала. За даними слідства, серед тих, хто нападав на активістів, був тодішній заступник командира взводу номер 1 оперативної роти номер 3 спецпідрозділу «Беркут» Руслан Марчук. Йому, скажімо так, не підфартило в тому плані, що він був з відкритим обличчям, його було дуже легко впізнати. Чоловіку інкримінують перевищення службових повноважень та перешкоджання мирним зібранням. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Своєї провини Марчук не визнає. Справа вже 2 роки, да. І я, ви розумієте, я не винуватий в цьому, і це всі знають про це. Звісно, я вижив. Це ви вважаєте, що я винуватий? Я не вважаю це винуватим. Та більше того, поки триває слідство, Руслан Марчук продовжує працювати в поліції. Ставилось питання щодо відсторонення його від посади, оскільки він є працівником правоохоронного органу, та власне проведення вже силами Нацполіції службового розслідування. Однак, як ні, судом не було задоволене клопотання, яке в подальшому так само засилено апеляційною інстанцією, так відповідно і Нацполіцією взагалі не проведено будь-яких належних заходів стосовно встановлення факту протиправних дій. За даними слідства, наказ своїм підлеглим розганяти активістів надавав і колишній командир взводу номер 2 оперативної роти номер 4 спецпідрозділу «Беркут» Олег Бойко. Його також вдалося впізнати завдяки відео та показам очевидців. Людина віддає накази, притримує, показує, лупить сама. І відповідно, я не маю сумнівів і за сукупністю обставин, які не всі я можу поки що озвучити, це та сама людина. Але поки Олег Бойко не отримав вирок, він, правильно, теж продовжує працювати в поліції. І знову на керівній посаді. На період досудового розслідування, так, ми зверталися з клопотанням щодо як обрання запобіжного заходу, так і щодо відсторонення. Запобіжні заходи обиралися. Був домашній арешт в нічний період доби. У відстороненні було відмовлено. А це події 20 січня 2014 року. Активісти Майдану зібралися біля столичного стадіону «Динамо». Зі сторони «Беркуту» у них летіли світлошумові гранати, свинцеві та гумові кулі. Майданівці оборонялися шинами, камінням та коктейлями Молотова. Того дня близько 200 активістів отримали поранення. Серед них був Владислав Цілицький. Їх кинули в заморожений автозак і тримали саме в автозаку. От, уже побитого, скаліченого. Сказали, що він організував 3-5 тисяч людей на Майдан і видавав їм там бити, зброю, каміння і ще щось. Слідство встановило, що серед тих, хто бив активістів, було 3 харківських беркутів – Андрій Хандрикін, Артем Волоков та Владислав Мастега. На момент повідомлення про підозру усі 3 працювали у батальйоні поліції особливого призначення у Харківській області. Які самі слідчим і розповіли про те, що саме 20-го числа на колонаді вони втрьох заарештували, затримали 2 потерпілих, але ніяких тілесних ушкоджень вони не застосовували. Згодом Волоков та Мастега виїхали до Росії. Провадження щодо них призупинені. Справа 3-го Андрія Хандрикіна слухається у Дніпровському суді Києва. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Але поки що він продовжує працювати в поліції та провини не визнає. Наразі досі працює в поліції, правильно? Пане Андрію? Я не даю коментарів. А ось ще цікавіша історія. Чоловік, який намагається від нас втекти, народний депутат України Євгеній Дейдей. Питати у Дейдея ми хотіли про його помічника Віктора Ейсмонта, ще одного колишнього беркутівця, справа якого слухається у Шевченківському суді Києва. Чоловіка звинувачують у тому, що він разом зі своїм колегою Володимиром Махоною протиправно затримав активіста Майдану та сфальсифікував рапорти. Я не чинив жодного спротиву, тобто підстав затримувати мене фактично не було. От, і після того
Вони написали рапорти, що буцімто я чимось бурлявся, там матюкався, там ще щось. Нам Євгеній Дейдей нічого не відповів, але свою думку виклав у Фейсбуці. Не только работает, а и служит, причем в зоне АТО в том числе, имеет статус участника боевых действий. Неоднократно был в ситуациях, о которых не принято рассказывать. Я знаю этого парня как бойца, человека, который давал присягу и привык выполнять приказы. И если уж быть честным, то в 2013-м он тоже выполнял приказ. Приказ тех людей, за которых, к огромному сожалению, когда-то проголосовало больше половины страны. Окрім цього, Віктор Ейсман також продовжує працювати в поліції. Зараз у полку особливого призначення номер 1 головного управління Нацполіції Києва. Очільник Київської поліції Андрій Крищенко нам відповів, що у 2015 році Ейсмонт успішно пройшов атестацію та за період служби зарекомендував себе позитивно. Та додав, що як тільки суд визнає Ейсмонта винним, його, звісно, звільнять. Чому всіх цих екс-беркутівців досі не звільнили? У МВС та поліції кажуть, допоки немає обвинувального вироку, їх вина не доведена. Але це не є єдиною підставою для звільнення. Тобто окремо порушення закону про міліцію, порушення присяги є підставою для звільнення, яке не вимагає отримання судового вироку. Але це потрібно було, такі звільнення потрібно було провести в перші місяці після вчинення власне правопорушення. Після того вже було декілька реорганізацій, там міліція в поліцію, там де можна було повністю юридично чисто, без порушень будь-чиїх, не взяти, не дозволити працювати особам, які були причетні до тих подій в новій поліції. Цього знову ж таки не було зроблено, і це доводить те, що це абсолютно свідома політика. У прокуратурі наголошують, що має йтися не тільки про морально-етичне питання, а й про практичне – загрозу неупередженому розслідуванню злочинів Майдану. Свідки в підпорядкуванні – це безпосередня можливість безпосереднього тиску. Інша ситуація – це навіть якщо не продовжують, не перебувають підпорядкуванні, це відношення тих, хто міг би давати свідчення. Він розуміє, що підозрюваний колега, керівник – працює, продовжує працювати. Тобто, що будь-які правдиві показання не ведуть до того, що керівництво правоохоронних органів змінює цих осіб. Знову ж, це можливість доступу до матеріалів, які продовжують в якійсь частині перебувати. За даними Київської поліції, на даний час більше 30% колишніх беркутівців і надалі працюють у столичному управлінні. З інформацією прокуратури, серед них близько 20 підсудних, серед яких 9 обіймають керівні посади.